Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Мітинг проти земельного законопроекту відбувся біля Верховної Ради. Як до створення ринку землі ставляться жителі Тернопільщини, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Тернополянина Андрія Горбатюка, який вбив 27-річну дівчину, визнали осудним за результатами психолого-психіатричної експертизи. 15 художників з 4 областей малюють історичні портрети під час всеукраїнського мистецького пленеру у Зарваниці. У Києві біля Верховної Ради відбувся мітинг «Ні продажу землі іноземцям». До столиці приїхали фермери з різних регіонів України. Акція стосувалася законопроекту про обіг землі. Люди виступали проти продажу української землі компаніям, які мають іноземний капітал. Про це повідомив голова Ради сільськогосподарських виробників Тернопільщини Микола Пилипів. Що саме не влаштовує в проєкті закону, розказав один з учасників акції, позафракційний депутат Сергій Лабазюк. Той законопроект, який внесений сьогодні Кабінетом міністрів, по цьому законопроекту можуть купувати і фізичні, і юридичні особи. І хочу наголосити, юридичні особи, в тому числі власниками яких можуть бути іноземці. Це призводить до нерівних умов для українського фермера і для іноземних інвесторів. Причина проста, чи аргумент простий. Український аграрій не може взяти кредит сьогодні дешевше, ніж під 22-23%, а іноземці сьогодні мають кошти під 2-3% річних. Отож, це не конкурентні умови. На території Тернопільщини майже 1,5 мільйона гектарів – це землі сільськогосподарського призначення, повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. Як жителі Тернопільщини ставляться до створення ринку землі, дізнавалася Соломія Струс. Ми зараз у Товстолузі. Це село належить до Великогаївської громади. На території села є землі сільськогосподарського призначення. Також тут є фермерське господарство. Орес чоловічок живе у Товстолузі. Він має пай, розповідає, землю продавати не хоче. Необґрунтована ціна не відповідає, то конкретно ж ні. Хочеться щось так скоріш дітям залишити, щоб мали щось. Чоловік показує свою землю. Йому належить 2,7 гектарів. Пай в оренду не здає, обробляє сам. Цього року посадив кукурудзу. Своєї техніки ще немає всієї, щоб було, але ризикнув. Що буде, от результат трошки є, але ще надіюсь, що ще погода посприяє, вона достигне і беру урожай непоганий. Юрій Березовський – аграрій. Має у Товстолузі фермерське господарство. Його підприємство орендує більше 3,5 тисяч гектарів землі. Я за ринок землі, але щоб була дійсно підготовлена нормальна законодавча база, яка має мати підґрунтя, щоб власником цієї землі залишився українець. Великогаївська громада має понад 11 тисяч гектарів землі сільськогосподарських угідь, розповіла заступниця голови Великогаївської сільської ради Галина Кравченюк. Майже 7 тисяч гектарів перебувають у власності пайовиків. Це є землі, на яких на сьогоднішній день накладений мораторій, і вони перебувають в основному в оренді. Майже 3 тисячі 337 паїв на території нашої громади обробляють наші місцеві фермери. Ну і майже 4 тисячі гектарів землі – це є землі сільськогосподарського призначення, але це є городи, також це сінокоси, пасовища, які перебувають в комунальній власності. Житель Великогаївської громади Микола Дорош має 4 гектари землі. Здає її в оренду аграрію. Каже, подумав би про продаж, якби ціна землі в Україні була вищою. В нас лишилася тільки одна земля, яка має свою ціну, розумієте? І зараз, на даний час, її продати, в мене є діти, внуки, буде що їм лишити, тому що продати землю, по-перше, якби її оцінили, ту землю належним чином, то ще можна думати щось, розумієте, а ближайшим часом категорично проти того. Представник соціологічної асоціації України на Тернопільщині Андрій Гірняк у липні цього року провів дослідження того, як мешканці області ставляться до питання купівлі-продажу землі. Каже, соціологи опитали 2 тисячі осіб різного віку, які живуть у містах і селах. Питання вільної купівлі-продажі земель сільськогосподарського призначення в Тернопільській області підтримує лише 22%
від всіх мешканців. 55% респондентів виступають категорично проти такої ініціативи, і ще 23% мешканців Тернопільської області не визначилися з цього питання. Мешканці сіл в абсолютній більшості не підтримують ідею вільного продажу, це 62,8%, а мешканці міст менш категоричні щодо заборони торгівлі землею у найближчому майбутньому. І становить це тільки 46,1%. За словами Андрія Гірняка, похибка дослідження становить 1,7%. На території Тернопільщини 1,048 мільйона гектарів земель сільськогосподарського призначення, повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. З них, за його словами, більшу частину 820 тисяч гектарів зараз орендують аграрії. Володимир Стахів розповідає, про що йдеться у законопроекті про обіг земель. Хто має право купити землю, будемо казати, насамперед? Це громадяни України, українські фірми, інші юридичні особи. Іноземцям даним законопроектом забороняється купівля землі. Разом з тим, якщо вони набули право власності землі по спадковості, вони зобов'язані протягом одного року її провести відчуження. Один єдиний ризик – юридичні особи, які зареєстровані в Україні, мають право купляти землю. І тут питання в засновниках юридичних осіб, саме більше побоювання, щоб менше було іноземців. Тому що, будемо казати, аграрії піднімали цю землю, в свій час ми навіть доплачували за те, щоб розорованість була більша, а сьогоднішній день досить хороші землі можна купляти вже безпосередньо. В законопроекті передбачено, що в межах області може бути придбано в одних руках до 15% землі. Якщо говорити по нашій області, це в межах 157 тисяч гектарів. Один гектар землі сільськогосподарського призначення на Тернопільщині зараз коштує мінімум 22 тисячі гривень, каже Володимир Стахів. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Розгорнуті результати соціологічного дослідження того, як люди ставляться до купівлі, продажу землі, ви зможете переглянути на нашому сайті UA.Тернопіль. Тернополянина Андрія Горбатюка, який вбив 27-річну дівчину, визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, хлопцеві загрожує від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Сьогодні слідчі Нацполіції області скерували кримінальне провадження щодо вбивства до суду. Андрію Горбатюку інкримінують пункт 4 частину 2 статті 115. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Нагадаю, злочин трапився в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства 25-річний чоловік втік. Затримали підозрюваного 17 квітня, а наступного дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Підозрюваного Андрія Горбатюка заводять до зали суду. Це колишній чоловік загиблої. Суддя Віктор Дзюбач зачитує рішення суду про міру запобіжного заходу для підозрюваного. Адвокату підозрюваного відмовили у клопотанні про домашній арешт. Суддя задовольнив клопотання прокурора про тримання під вартою до остаточного рішення суду. Підозрюваний Андрій Горбатюк розповідає про обставини вбивства Тетяни Подвашецької. На фоні того, що мене часто закривали на реабілітаційних центрах, у мене здвіги по цьому поводу. Ми почали з нею на цю тему говорити. Вона чи то різко підійшла до мене, чи що. Я взагалі нічого не пам'ятаю, я вже був над її тілом просто. Коли взагалі почав щось соображати. От і все. Шкодую, це дуже слабо сказано. –
Із гострою кишковою інфекцією у Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги уже 11 людей, повідомила сьогодні завідувачка інфекційного відділення Оксана Кадубець. Усі вони потрапили до лікарні після святкування хрестин в ресторані «Аляска» в Тернополі. З 30 вересня їх почали госпіталізовувати. За словами Оксани Кадубець, лікарі підозрюють зараження сальмонельозом. Результатів бактеріологічних досліджень ще немає, розповіла речниця обласної держпродспоживслужби Наталія Грисько. Зараз у цій службі готують розпорядження про тимчасове закриття ресторану. Тернопільські правоохоронці вчора відкрили кримінальне провадження щодо отруєння відвідувачів ресторану «Аляска» в Тернополі. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, провадження відкрили за частиною першої статті 325 Кримінального кодексу України. Це порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням і масовим отруєнням. 29 вересня в ресторані «Аляска» в Тернополі родина Олександра Остряби святкувала хрестини. Про те, що гості отруїлися і потрапили до лікарні, він повідомив новинам. П'ятнадцять художників з Тернопільської, Вінницької, Івано-Франківської, Рівненської та Київської областей беруть участь у всеукраїнському благодійному мистецькому пленері у Зервениці. Вони малюють історичні портрети, розповів організатор пленеру художник Микола Шевчук. За його словами, картини безкоштовно передадуть у мистецький фонд галереї сакрального мистецтва імені Андрея Шептицького Марійського духовного центру. Як учасники пленеру створюють портрети та кого малюють, Анжела Шова бачила. Народного художника України з Тернополя Богдана Ткачика ми застали за мольбертом. Він розповів, у цьому мистецькому проєкті бере участь шостий раз. За цей час створив понад 50 живописних робіт. Кожну роботу розпочинає з молитви, малює акриловими фарбами. Зараз завершує портрет патріарха Любомира Гузара, якого знав особисто. Це була дуже світла людина, і він для греко-католицької церкви зробив дуже багато. І мене найбільше, що в нього, за що я його ціную, він відчув, що він вже старша людина, і що він вже немічний, що він не бачить, і він рідко таке буває, рідко дав дорогу молодшому за себе. На портреті Патріарший собор, собор Святого Юра у Львові, і собор Зарваницької Божої Матері в Зарваниці. Для того я спеціально зробив етюд від собора Зарваницької Божої Матері. І з цього етюду я помістив сюди в портрет. Богдан Бринський з Івано-Франківська показує свою роботу. Це олійний портрет Петра Калнишевського з гетьманською булавою у руках. Перед цим намалював два портретних ескізи Калнишевського. Я такий загальний образ створив, щоб там було і дух, і мудрість, і героїзм, що чоловік живого, який чверть століття пробув в одиночній камері, мурованій, і вийшов на 111 років, і 2 роки там вже лишився, і був гідний такий. Це останній Кошовий Січі. Гетьмана Виговського для написання портрету обрав художник з Рівного Віктор Гвоздинський. Щоб більше дізнатися про нього, читав історичну літературу. Тут, якщо ви бачите, он є печатка війська Запорізького, бо він був писарем війська Запорізького спочатку і пізніше гетьманом. Гетьманом був більше 2 років, але дуже багато хороших справ зробив. Тут повинен бути і образ, і стиль якийсь, тому що це не один автор, а тут декілька авторів, і я думаю, що організатор пленеру чітко поставив завдання, щоб було все зроблено, як кажуть, приблизно в одному стилі. Організатор мистецького пленеру Микола Шевчук показує роботи учасників, серед яких і його полотно – портрет гетьмана Павла Скоропадського. Микола Шевчук каже, ці роботи поповнять фонд галереї сакрального мистецтва імені Андрея Шептицького. Головна мета проведення наших пленерів – це благодійна проща митців України в нашому Зарваницькому Марійському духовному центрі. Формується така галерея імені Андрея Шептицького сакрального мистецтва, яка міститиме в собі твори наших трудів в різних найрізноманітніших галузях образотворчого мистецтва. За 6 років десятки художників, можливо, вже й сотні художників взяли участь в наших пленерах, тому що кожного року від 10 до 15 чоловік приймають участь в проєкті.
І за той час виконано в галузі скульптури, іконопису і живопису понад 100 творчих робіт. Священник Микола Медюх розповів, галерея імені Андрея Шептицького буде знаходитись у навчально-освітньому центрі, який зараз зводять на території Марійського духовного центру. Будівництво планують завершити до 2022 року. В цьому будинку також планується розмістити галерею Андрея Шептицького. І оці роботи, які зараз художники пишуть під час цього пленеру, теж мають там бути в виставковому залі. В перспективі плануємо, щоб у нас були, скажімо, і такі, це було таке місце, де ми могли давати, скажімо, лекції, такі реколекції для різних верств населення. І це насамперед з тою метою, щоб виховати українську еліту. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Галерею сакрального мистецтва імені Андрея Шептицького Марійського духовного центру планують відкрити у 2022-2023 роках, каже Микола Шевчук. За його словами, мистецький пленер у Зарваниці проводять 6-й рік поспіль. Роботи художників зберігаються у Марійському духовному центрі. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість Марія Котенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.